Посрезала квитоносики. Скульптор. Тепер в цьому куточку в мене зміни. Замовила собі ось такий стелаж. Якраз він чудово сюди помістився. Стояли в мене тут металеві конструкції, полички такі. Але мені сподобався ось такий стелаж. Багато я в інтернеті їх передивилася. І ціни, я вам скажу так, на них кусаються. Деякі симпатичні попадаються, то вони таке задоволення не з дешевого. Але я скопіювала картинку і знайшла майстра, замовила ось такий каркас. Поїхала на базу, подивилася колір, тому що мені там була біла поличка на малюнку. От, а мені біле сюди не підходить, тому замовила, знайшла ось таке ДВП. І... Але там теж були свої труднощі, треба купувати лист цілий. Я тоді почала мебельних майстрів шукати, можливо, в кого деякі залишки є, і знайшла одного майстра, в якого були залишки. І він мені ось такі 4 полички, вдвічі дешевше, ніж би я лист купувала. От, якраз рівно вдвічі. І хочу сюди свої орхідейки розмістити. Їх набагато більше тут влізе, і підсвітка буде тут їм більш краща. Тому будемо заповнювати стелаж. Це не значить, що в мене буде збільшуватися багато орхідей. Я просто хочу деякі орхідейки, які вже ось попідростали в мене підлітки, і стоять вони тут так щільненько. Хочу їх трошечки місця їм побільше дати, розтасувати їх, так би сказати, і розмістити деякі на новому стелажі. Також мої реанімашки, які в мене є, або зовсім малесенькі. Ось, будь ласка, про реанімашки сказала, і бачите, ось відпадає. Ну, буває таке, ця рослинка вже в мене, вона щось хворіла і поскидала листячка свої. Від цього ніхто не застрахований, тому це життя. Одні рослинки приходять, інші покидають. Тому хочу дати їм більше місця свободного і таким чином розподілити їх на поличках. Тут теж у мене віконечко, бачите, ось посеред горщиків стоять малесенькі орхідейки. Хочу їх всі маленькі на одне місце під лампи, щоб їм було більше там світла. І щоб вони, можливо, краще зростали там. Покажу вам свою Ірен Добкін, яка вона гарнесенька. Яскрава-яскрава. Дивіться, яка красонечка. Як морковка. Така ярка-ярка морквинка. Малесенька, але ж вона дуже чарівна. Такий колір. Не бачила я ще квіточку з таким кольором. Дуже насиченим і дуже яскравим. Веснушки там у неї в губці є всередині. Красонька. Ну що, буду переходити до зборки стелажа. Треба лампи туди причепити і будемо наводити лад.